У Дніпрі запрацювала система електронної сплати за квиток у трамваях. Відтепер розрахуватися можна за допомогою смартфону. Для цього необхідно завантажити додаток «Приват-24», залогінитись і зчитати QR-код, яким оснастять усі трамвайні вагони поки що тільки першого маршруту. Цей електронний квиток пасажир зобов'язаний показати кондуктору. Але це не просто фото на екрані. Тут є дата і час сплати. Працівників трамваю вже ознайомили з нововведенням і убезпечили від шахрайства. Електронні гроші автоматично перераховуються на комунальне підприємство «Міськелектротранспорт». І контролери вже обучені, вони вміють, розуміють, зчитувати цей білет. Зараз буде працювати перший трамвай. В течі цієї тижня обклеюються всі перші трамваї, всі вагони. В течі наступних тижнів буде також весь електротранс. Тобто наша ціль не просто один пілотний трамвай. Ми сьогодні скоріше показали, що це за технологія. Ми далі будемо масштабувати і перший трамвай, і далі весь електротранс. Після оплати проїзду тут ви отримуєте електронний білетик, да, такий, ну, в електронному виді білет, який можна подвигати вверх-вниз. Тобто, якщо клієнт може подвигати вверх-вниз, то це підтверджує те, що білет живий і реальний. Плюс ми розуміємо час, коли він був куплений.